розділі «Володька». Відбувається перелом на руку. Давай, голову на себе, голову на себе. Дуже важливо, щоб руку не поламати. Перекрой дихання. Курточка, перекрой дихання. Руку нічого не опустив, зажми ногами. Вот так, да, перекрой дихання. За одну хвилину вашим партнером став чемпіоном України 2016 року у розділі «Боротьба». Вітаю спортсменів Макшаром Олексій і всіх других гостей. Дякую всім. Подякуємо Українській бригаді, трьом суддям національної категорії Карасевичу Сергію,